Сьогодні ми розповідали і показували наші нові експозиції представникам туристичної галузі. І це люди, які постійно організовують екскурсії в нашому місті, це представники різних туристичних фірм, це туристичний інформаційний центр міста Острога. І спеціально для них була організована екскурсія оновленими експозиціями. Отже, ми презентуємо оновлену експозицію, присвячену історії Острозької академії. Цього року ми оновили ключову нашу експозицію. Ми навіть фізично перенесли її в інше приміщення, яке вже пристосували для потреб музею. І таким чином історія академії у нас представлена в двох тематичних розділах в трьох експозиційних залах. Ми окремо розповідаємо про історію Острозької академії 16-го, початку 17-го століття, про її діячів, про навчальний процес, про контекст, в якому з'явилася Острозька академія. Демонструємо теж такі інтер'єрні експозиції, скажімо, реконструкцію кабінету ректора Герасима Смотрицького, в якому я зараз знаходжуся. Крім того, окремо ми розповідаємо в окремій залі, ми розповідаємо про відродження Острозької академії, адже це теж уже цікава історія, не менш фантастична, ніж та історія 16-го, початку 17-го століття. Ми комплексно підійшли до висвітлення історії академії теж в контексті історії вищої освіти в Україні і теж готуємо ще окремі презентації про тему історії вищої освіти в Україні і її 445-річчя пов'язане з Острозькою академією. Дуже вдячні за запрошення на презентацію нових таких експозиційних залів. Вражені просто надзвичайно. І не тільки як представник туристичної сфери, а як випускниця Острозької академії, мене це більше ніж вражає. Тому супер, дякую за запрошення і будемо обов'язково пропонувати всім школярам, всім студентам, не тільки випускникам Острозької академії, у туристичному плані розвивати і показувати дані оновлені експозиції.